Всім доброго ранку. Я думаю, по моєму голосу чутно, що я така трохи goodbye my lover, як кажуть. Я дуже здоровенька, але нічого, могло бути гірше. Я думала, що я гірше буду себе сьогодні вранці почувати, але нормально. Ранок, час у нас о 9:00, ми прокинулись. Зараз почистила всі зубки, там вмилися, зробили процедури, перевдягнулися. Хлопці, поки ми з Машою приводили себе в порядок, принесли сніданок нам. Зараз ми всі поїмо і поїдемо в готель. А що ви нам принесли? Коротше, я не побачив твоє повідомлення в чаті. Я взяв міні-шаурму з сиром тобі. О, так я й хотіла міні-шаурму. Але я взяв не чай, а капучино взяв з ірискою. Хорошо. Капучино з ірискою. Так, добре. Я не знаю, тільки де оце, наверное, наша. Каже мені дівчинка ця, яка не тримає цього апу. На касі стій. Mm-hmm. Кажу, то це дуже маленька шаурма для вас буде. Кажу, не надо, мені хватить. Mm-hmm. Да, млинці просто такі великі, ми вирішили сьогодні вранці не брати таке щось велике і взяли. Ні, то, що треба, щоб позавтракати. Да. Нормально, взагалі. Та ніфіга собі, я її, мабуть, не з'їм. Так, Артем знімає сторіс поетому. Да? Ого. Поетому. А що це таке сталося в світі? Не ту камеру включити. Тільки не на фоні мене. Ні, я хочу так з тобою цьокнутися, щоб ми типу з тобою. Все, принесли наш завтрак. Ой, блять, сніданок. Хто принесли? Ви ж мене. Ні, так принесли, хотів сказати, завтрак, а то сніданок. Блин, ось так попробуй. Ну що, ми вже їдемо? Уже так красиво. Ого, дивіться, там скільки снігу. Так, ми це ж з Артем тільки що ждали, що не все потеряно. Так. На вулиці просто відчуття, що наче плюс 10, дуже так, тепло. Плюс 11 на вулиці. Плюс 11. Yeah. Дуже тепло, сонячно. Взагалі немає зимового настрою, типу просто весна весною. Думаю, що всі, хто дивилися мої попередні влоги з Карпат з минулого року, цього року з осені, то всі вже знають ці краєвиди, бачили багато разів. Да? Наші краєвиди. Так, дуже гарно. Кіонікс, Тьома, у нас перший раз в Карпатах, да, в наших українських? Так. Як тобі, гарно? Так, кайфово, дуже красиво, не ожидав. Не очікував, в смислі? Це ж наша ненька Україна, вона взагалі найгарніша. Ні, ну не хотіла, мені Маша скидувала, коли ви їздили. Ага. Маша їздила, дуже красиво, але не на камері, а то ще, звісно, симпатично виглядається, що погода, да, немножко підставила нас. Ну, блін, мені здається, що Карпати – це таке унікальне місце, яке в будь-який сезон по-своєму дуже гарне. Я присіфаюся. Тому ми зараз в дорозі, я тут паралельно трошки зайнята, бо я виставляю влог зараз якраз, бо потім часу не буде. І тому я трошки відволікаюсь, але ось вам показую, яка тут краса. Але буковель, майсні. Це мінус. Ті, хто люблять лижі, знову і прямо на дуже крутому рівні катаються, я думаю, що для них це буде така, як сказати, розстроїться? Розчарування. От вирізати це ж. Для них це буде розчарування. Ну, все одно, блін, ну кайф вже. Я в восторгі. Я вже хочу доїхати до готелю, скинути шмотки і дати газу, поїхати на Патреонічку, піднятися і дуже круто катануть. Ми хвилин за 15 будемо на місці. І я вам все там теж покажу. Я думаю, що ви здогадуєтесь, в який готель ми їдемо. Бо мені здається, ми там вже постійні клієнти. Ми на місці! Ми приїхали. І я вже тут розвела срач разом з Артемом. Я знімала на влог, цей на сторіз румтур. І тоді ще був порядок. А зараз тут вже безпорядок. Цьому отримав натхнення знімати сторіз. І він зараз знімає, як він буті-блогерша, вдягає свій комбінезон. Та ладно, не буті-блогерша, це насправді нормально, прикольно виглядає, люблю такі відоси. Ого, ти що, і шлем вирішив зараз? Подожди. Та шолом можеш не вдягати. Ні, там кульмінація. Поняла. Коротше, такий у нас номерочок, бо ми зараз просто поспішаємо і ще тут не розібрали речі. І така у нас ванночка. Душ. Номер майже такий самий, як восени, коли ми з дівчатами їздили сюди відпочивати. Він майже такий самий. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що це готель Підгір'я. Ми вже тут втретє відпочиваємо минулої зими.
осені минулої і от зараз знову. Я обожнюю цей готель. Дуже вам раджу на нього звернути увагу, бо за три рази, скільки ми тут відпочивали, у нас не було жодних якихось косяків, щось десь там не подобається. Справді все, завжди все ідеально у нас. І я це місце обожнюю. Він такий дуже домашній, за це люблю. Що тут всі люди такі рознособонтику, дуже прості, дуже приємний персонал, дуже смачна їжа, класний ресторан і дуже затишні номери. Якби ще порядок у нас був, було б класно. Да, блін, ми як розберемо тут речі, я вам покажу ще раз. Просто зараз мало часу, і зараз виставляю сторіс, ми швидко вдягаємося і йдемо на підйомники кататися. Кіонікс із Машою, до речі, живуть в іншому номері. У нас заброньовано два номери. Вони окремо, потім до них в гості теж сходимо, покажу вам їхній номер. А поки що, зараз я швиденько закінчу роботу і ми йдемо кататися. Друзі-лижники, ми вже готові. Ми тільки що взяли спорядження. Тут у нас під гірі є кімнаточка, де можна прямо взяти в готелі оренду. Тут зберігати можна вночі, залишати там сушилка, воно там все сохне. І зараз ми чекаємо, ось Тьома під'їхав на машині. І поїдемо до підйомничків. О, да. Хеві метал! Ми вже їдемо! Ну, бабьо. Ту горку справа. Зараз, яка горка справа? Вона там справа, чуть не ухожена така. Так це не горка, брат, це подъем. Бро, вон, справа, правее, вон, вон. Ви би бачили, чого нам коштувало сюди дійти, бо ми переїхали під перший підйомник, а нам він не працює на вечірніх катаннях, тому нам довелося йти пішки аж далеко-далеко до центру Буковеля, але ми споралися. Зараз ми підіймаємося. А ти розказала, що ми попали під сильніший лінь? Так, поки ми йшли, була злива. Прям злива, бачите, який мене мокрий цей? Ну добре, що цей одяг не промокає, але була злива. Нічого, зараз ми підіймемось наверх і будемо спускатися. У нас мало часу сьогодні, щоб покататися, але ми вже... А котра зараз година, до речі? Нікого немає чи десь щось? Без 26, думаю. Та ні, ти що? Я теж думаю, що нас десь так. Менше думаєш? Думаю, менше. Давайте я схожу. Ти є такий брезент. Ох, і красота, боже, як я ждав цього. 17.36. Ну так, визначительно, але менше. У нас 2 години, щоб покататися. А знаєте, прикинь, як тут круто. Ти живеш отут в будиночку, ось ти катаєшся, з'їжджаєш з траси і прямо сюди. Я не пам'ятаю. Ні, оце ролібан ти питаєш? Ролібан, так, оце атракціон. Це ролібан твій, так. Прикольно. Але бач, не працює. Пашуль, що страшно? Маша трошки боїться висоти, але дивись, тут же не так високо. Якщо упадемо, є вірогідність вижити. Ми дуже замахались, поки сюди йшли, але зато розім'ялись, знаєте, це теж плюс. Ну, блін, зараз небо чисте, а була просто злива, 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 злива і ще раз злива. Ми вже на вершині, тут гарно, але так вітряно, таке відчуття, що шторм прямо якийсь, бо вітер страшний, він прям зносить, коли їдеш. Там зараз ми чекаємо, Тьома Кіонікс перевзувається, у нього щось видно з чоботами, не дуже зручно, і будемо вже спускатися. Ми коли з підйомника сходили, всі впали, крім Артема. У мене лижі схрестилися, і я не змогла нормально поїхати, і я Кьонікса з Машою збила, і ми всі лягли. Ну це було епічно, гарно. Всіх не смішили, думаю. У чому тут перекурчик зараз? Друзі, в Буковелі є один величезний мінус. Є плоскі участки, які сноубордистам дуже важко даються. Але добре, що є лижники, які тебе тягнуть. Такий ти мені дорогий. Дуже тобі дякую. Давай, давай. Ну, молодець. Ну, директор. Тебе вечеря. Ой. Красота. Не соглашусь. Давай, руби. Ого, що вона так впав гарно. Живий? Йо-моє! Оце підстава! Ти вдарився? Вдарився, видно, так? Да? Там в чому? Блять, хто ж знав, що там камінь, сука? Це дуже класно, навіть не дивлячись на те, що зараз іде дощ. І траси такі трошки з буграми, знаєте, сніг нерівний. Це, ну, дуже класно. Я вам зараз покажу цю професійну лижницю Марію. Опа! Щоб всі знали, що тут треба обережно перед нею їздити. Кажу, жопа в тебе гарна.
Так? Поставте на лижі, не гальмуйте. Боюсь. Не бійся. У мене тут поворот, я не змію з поворотом ходити. Тоді й будеш тормозити. І коли буде, я так надавлю на неї, що воно поворот. Додому. Ми чудово покатались, тобі сподобалось? Так, да, класно було. Поговори ще, бо мене сил немає. Та все, хорошо покатались. Зловив забор. З собою забрав. Я не замітив, як це случилось. Кусок забора до бочинка причепив, я уїхав вместе з ним. Булижник знайшов на трасі, влупився в нього. А так, взагалі, красота. Сніг в Буковелі є, небагато, але є. От, людей нема, дуже комфортно було те, що на в очереді стоять на підйомник. Взагалі, ми з Машою ще вдвоєм їздили на підйомник, тому що взагалі людей не було. Угу. Ну і все, що ще. Раз жалко, що вулиці наврот попали, що багато закрито. Це, типу, жалко, що типу, там перший підйомник вообще тільки до, по-моєму, 16:30 роботи, а потім його вирубають. І робота сьомий, якісь ще, коротше, з цими підйомниками ніколи не розберусь. Що, прийшли, поїли і спати вже треба. Бо що, ребята зібрали встати в 8 утра. У нас багато справ. Які справи? Ми приїхали відпочивати. В 8 утра вставати – це, ну, зверство. Так ти вдома відпочиваєш. Я тобі дам, що слабішник. В 8 утра мене розбудиш, тільки попробуй. Буде самим злим в мірі чоловіка. Нам дуже сподобалося. Чим із Машою сподобалося. Сорі, я так втомилась просто. Я не зняла вам, як ми вечеряли. І враження ребят від сьогоднішнього дня. Я обіцяю, що я вам завтра все це розкажу. І запитаю, щоб вони вам розказали. Але було класно. Мокро, правда, дуже. Ця злива, в яку ми попали, це взагалі сюр. Ідемо кататися на лижах, а на нас злиться дощ. Але було кайфово. Мінуси свої є цього року в катанні, але є і плюси. Такі як майже відсутність людей. І все. Да, немає черг, це значний плюс. Нема смислу покупати у віп-скі пас, бо ми хотіли, думали про це. Вони стоять там, ну, космічних бабок. Типу, робота 12 раз, а все одно вважається високим сезоном. А так як людей нема, то і віп-скі пас не треба. Все, давай спати, вилазь з мене, вони щось в боку болить. Давай. Давай я коротко ляжу, де болить і там не буде. Ні, ні, так не буде. Після мені 8 утра встати, я вже должен третій сон бачу. Бо це зверство, звісно. То 8 утра. Це взагалі для мене шок для організму. Я себе чуть-чуть ще не дуже почуваю, але нічого, нормально. Ну це капець. Як я так ну, другий раз підряд? Карпати захворіти. Ну так, фантастично. Чи я накупила ліків в аптеці на 500 гривень брив? Будеш самий здоровий. То-то. Завтра я продовжу знімати день. Так, да. Все, пока. Доброго ранку, ми прокинулися з крепатурою страшною. Привели трошки себе в порядок, почистили зубки і йдемо снідати. Ми вже на сніданочку, така тут краса. І я кайфую з системи в підгір'ї сніданків, тому що це дуже-дуже зручно. Просто приносять меню і там скільки штук? Вісім, так? Вісім сніданків на вибір різних. Я чихну.
Это дочихну, спасибо. І ми просто обираємо вже готовий типу сет і все. І кожен ще обирає собі десертик з меню. Можна брати напої, чай, каву, все таке. У мене європейський сніданок, яєшня, картопелька. Це американський сніданок. Да? Оце американський. Американський, добре. І у Маші теж такий самий. Ми з Машою минулого разу, до речі, дуже часто метчилися в сніданках одночасно. Хоча ми там мешканцінтальні. Континентальний сніданок. Так, там яйця теж, ошиночка, сирочка, дуже класно. І у цьому якийсь сніданок без яєць. У мене тут бекончика, три кусочки, ну, шинка, мабуть. Ага. Хліб-сир, салатик з солоної капусти. А це, чесно, я не дуже розумію, як це правильно називається, але це як, типа... Хто-хто? А, точно, це картоплі, да, запечена? Ну, чесно, не знаю, воно похоже на запіканку, ага. Тільки з бринзою таке. Ага. Але смачно, але я не вірю, що це бринза. Поняла. Ми сьогодні почали так дуже швидко інтенсивно ранок, що я не встигаю ніфіга робити. Ми поснідали дуже швидко. Прийшли в номер, Артем взагалі вдягнувся і одразу побіг на підйомники. А ми з ребятами зараз трошки ми повільніші, скажімо так. Зараз теж вдягаємося і підемо туди саме. Тому що ми приїхали для чого? Ми приїхали кататися. Времени не теряем. Ми вирішили, що підемо на денні катання, вони з 11:30 до 16:30. І потім після цього повернемося у готель. Думаю, сходимо в басейн, може сьогодні в сауну трошки розслабимося. Ввечері на вечерю в ресторан. А завтра у нас, до речі, за планом чайник. Ми забронювали на 3 години. Ввечері чайник, будемо грітися. Голос у мене такий сьогодні простужений, але, якщо чесно, я себе почуваю краще, ніж почувала вчора. Зараз я собі заварила знову чашечку ферлексу, чи щось там, ну, типу такого, це протизастудний порошок, я не пам'ятаю. Щоб, знаєте, ну, трошки енергії набратися і оці симптоми зняти. Я зараз переключусь на маленьку вже екшн-камеру, тому що зараз на вулиці світло, мені буде зручніше неї знімати. Я думаю, що у вас вже ця камера асоціюється тільки з різними активними влогами, тому що я на неї знімаю от лише коли я десь ношусь в горах, в воді, в річці, в небі, де завгодно. Коротше, я тільки на цю знімаю, бо зручніше і у неї краща стабілізація, тому міняємо картинку. Я зараз вдягаю комбінезон. Дивіться, як він відражає світло. І йду до Кіонікса з Машею. І так, ми вже на місці. Взяли скіпас і ми йдемо на підйомники. Артем вже тільки що мене набрав, сказав, що він ще раз зараз спуститься і почекає нас внизу. Ми зустрінемося всі разом і продовжимо далі кататися. От. Та все прекрасно. Після того терафлю мені стало краще на порядок, тому я взагалі така бодрячком. У мене тут мої лижі. О, добрий день. Вас не впізнати, коли ви в цьому екіпіюванні. Я похожий на школьника. Таке ощущення, що ти схожий на Лего Ніндзяго. Думаєш? Так. А ну покажи мені про нього. Ой, це був фаталісті. Це був фаталісті. Що там, Маша, довго ще? Ні, вона вже вибігає. Прекрасно. Ніже, щоб лобі не було видно. Так, коли на лобі краще. Можна так вообще? Так вообще, отлично. Все? Готова? Так, ти що? Краса, пішли. Время день. Так, ну що, ми вже на місці. Вже взулися. Маша працює. О, коврик тобі ж. Ти не ми привезли коврик чами. Я сильно не сповняв сьогодні, бо льот. Людей сьогодні побільше, ніж вчора ввечері, звичайно, але це зараз перший підйомник. Ну, типу, чекай, це номер. Перший, так, він перший написано. Він найближчий до в'їзду, тому тут найбільше людей. Завжди ми зараз поїдемо кудись трошки далі. Їдемо наверх. Було багатенько людей, тому ну треба було рекламу включити, мені коли я знімати почала. Тихо було. Маша трошки боїться висоти, тому кожен поїзд на підйомничку – це трошечки стрес. Але вже не такий стрес. Так, не посмотрети назад, точно. Ой, боюся. Дуже гарно. Ой, мені так незручно повертатись. О.
дуже гарно. І сьогодні якось, наче, тепліше за відчуттями, да, бо немає дощу цього, немає сирості, вітру, да, поки що, тому прям кайфово. Тьома тут вже, ну я не знаю, він може разів 10 вже встиг спуститися, поки нас не було. І він нам зараз покаже, де тут гарно, що до чого. Не нервничай, не психуй. Не психуй. Клас. А, Тьом, це в тебе, жодного разу не вийшло, що зійти, так? Да? Так, да, я думаю, що раз 5 не точно так купаюся, думаю, що це вийде. Так, я, значить, схожу з підйомника і одразу від'їжджаю, як можна далі від Тьоми. Тому що він у нас як шар для боулінга буде. Я не знаю. А ми з Машою Келлі. Я думаю, я опять упаду, я просто не знаю, я вчора попробував вже різні варіанти. А ти в Ютубі туторіал, може, подивись якийсь, ну, грамотний, де пояснюють, може, ти помилку свою знайдеш? Ні, це для слабаків, мені кажуть, можна самому знайти, як ті питання. Що значить для слабаків, гля? Ну, не знаю, треба... Нежить, висока температура. О, це у мене нежить температура! Білочка! Мені так хочеться її. Чорна якась, да, наче? Блек. Блек-білка. Блек-білка. Так, ребят, треба акуратненько зараз зійти, бо я хочу це зняти. Зараз не піднімайте, поки рано. Зможете підняти, бо в мене руки зайняті. Я збиваюсь подальше. Тьома, получилось! Подожди, я себе остановлю. Ой, да, тут було. Ура! Получилось, ніхто не впав, всі цілі. Треба було кіноміксі з першого разу почати знімати, тоді він зразу не падав, знаєш? Ой, як тут красиво, дивіться. Дуже гарно. Будні цього сноубордиста. Тримай. Така моя доля. Дав же Бог снобердись на мені. Зараз ми будемо намагатися виїхати кудись на більш дальні траси, від'їхати від цієї популярної 1С. 1Б траса чорна. Нам туди треба. Ні, не треба. Чого? Бо вона чорна. А ти щось проти чорних маєш? Да. Поняв. Точніше, вони проти мене. Так, дивися. You think you know me? Професійно лизиться. Say I'm as cold hearted as they come. You think I'm slowly cutting my ties with you that I'm done. Here's what you don't know. Feelings could go slow. I've just been caring for mine. Now I can feel it. Now I believe it. Baby, tonight is the night. I'm gonna call you up in the name of love. Gonna call you up and tell you that I'm not giving up. Йдемо далі. Ой, ні, не встигнем, не встигнем наступний. Я подвинув зараз. Хотіла піднятися всі разом, не вийшло.
пішло. Щось там Маша трошки зачепилась чи лижує, чи що, я не поняла. І ми з Кяніксом опинилися вдвох на підйомнику. І там он ззаду. Помашіть ручкою. Чому й Маша ззаду. Ай, ну краса, блін, подивіться яка. Я не можу. Дуже гарно. Вау. Ми дуже погано орієнтуємося, якщо чесно, тут в картах, тому ми так приблизно, типу, зрозуміли, як нам треба приїхати туди, куди ми хочемо, але не факт, що це то, що нам треба. Ще не факт. Ну, зараз на п'ятому підйомничку піднімемось, а там далі розберемось. Ну, я, мені здається, на цьому підйомнику ще не каталась навіть минулого року. Ми сюди не потрапляли, я думаю. Ну, я чула внизу, люди сказали, що траса тут класна, типу, їм сподобалось сюди спускатися. Ну, прикольно. Так, по-моєму, тут закрито, що сидиш, типу, тут. Ну, так. Да. Ніхто не катає. Тут, по-моєму, змагання проводять усілякі, коли снігу достатньо. Зузульки, їдемо. Дуже гарно. Дивіться на цю красу, 12-й підйомник. Скинули? Це просто вау! Це так гарно, ми наче на вершині Евересту якогось. Так, я цьому відсовуюсь. Так, дуже гарно. От. Вижили! Ні, що балі? Подивіться на це! Вау! Ми йдемо у панорама-бар. Я вам кажу, ми минулого разу не потрапили на цей підйомник, але тут так красиво. Це, мені здається, найвища траса. Так, мені не здається, це точно найвища траса. Гора, як це називати, зупинка. Зараз ми припаркуємось. І потім підемо насолоджуватися краєвидами. А де Тьома? Ми приїхали в фільварок. Будемо кататися. Ой, кататися. Кушати. Панораму. А тут є от такі снігоходи і квадроходи, чи як це їх назвати, не знаю. І я так розумію, що на цій техніці вас можуть викинути кудись так, типу, вивезти в гори, і ви можете їздити, типу, по пухлому снігу, кататися. Але це, типу, ну, дуже небезпечно і така, типу, треба мати крутий уровень катання. От. Але ви відончик тут, звісно, бомбовий. Просто нереальний. Офігеть, я тут гарно! Вау, ми наче на говерні. Знімаєш? Все, пішли пити капучинтус. Пішли. Що там? Шурую. У нас зараз був перевал, пили гринтвейн, трошки гарілися, відпочивали. Я подивилась на ціни тут меню, звісно, ну, типу, шаурма за 230 гривень, це сильно, але нічого, у нас був собою батончик. Зараз ми вже збираємося далі їхати, десь хвилин 30-40 ми зробили перерву. Вдягаємося назад. Тут дуже тепленько, можна взяти напої, чай, каву, вечірка і нагрітися. Наш привал закінчено. Тут така класна ще тераса є на вулиці, дуже-дуже гарно. Обідати просто кайф, мабуть, тут. Ну, ми про щось протоколи, ми не брали бутерброди, але я не знаю, я взагалі не хочу їсти. У мене якось тут на адреналіні, поки ми катаємось. Я не встигаю зголодніти. У мене був один протеїновий батончик з собою, ми з цьому його на двох втептали. І нормально, цього з головою. Все, взуваємося і їдемо нас доганяти хлопців, бо вони вже спустилися. Ми з Машою там трошки працювали і зараз теж їдемо до них. We'll be right back.
зараз ми хочемо поїхати на трасу 11F. Ми там ще теж не були. Подивимось, куди вона нас приведе, бо ми тільки що разів 4, мабуть, спускалися з цієї 12-ї Б-траси. Вона просто нереально крута. От якщо ви будете в Буковелі, обов'язково доїдьте підйомниками до 12-ї Б. Вона офігезна просто, дуже гарно. І там класний цей заклад наверху, і там дуже красиво, і загалом траса офігезна. Тому ми по ній вже багато разів їхали, і зараз поїдемо нижче, так? Да? Іще. Угу. Ось туди. Ми, правда, не знаємо, куди вона нас приведе, грубо кажучи, але розберемось по ходу. До п'ятого? А, так офігенно, ми потім можемо... О, чудово. Не можна. Розберемося. Ой, я вже хочу туди їхати. А така синя? Да. Давай, Машулька, перша в розвідку. Перша в розвідку? Да. Класно придумали. Ці краєвиди, я не вірю, що це так може бути красиво. Це просто неймовірно. Подивіться. Типу, подивіться. Мені дуже шкода, що я не можу кожного з вас зараз сюди забрати, щоб ви тут на це все своїми очима подивились, бо через камеру це, звичайно, не так гарно. Але ця атмосфера просто неймовірна. Блін, як гарно, скажи. О. Добрий день! Я зняла! Тут такий накиданий. Не звертайте увагу на візовий вигляд. Ми прийшли в рибову хату. Ми каталися до 16.30 походу до кінця денних катань. Поїхали в готель, перевдяглися і одразу поїхали їсти, бо ми дуже-дуже голодні. І зараз ми в рибовій хаті. Це типу супер класний такий заклад колоритний. Зараз будемо замовляти. Так от, ми зараз будемо дуже-дуже смачно їсти. Ми з дівчатами вже були в рибовій хаті минулого разу, коли їздили восени в Карпати. Нам дуже сподобалося. І от сьогодні ми повернулися всі разом сюди знову. Нам принесли комплімент, який ми вже весь з'їли. І, кстати, мені треба дуже шматочок. Чому ви просили ще одну порцію? Ну, це така особлива атмосфера, насправді. Я кайфую від закладу. В Києві, мабуть, не пішла. Такий, ну, типу, український, але в Карпатах це особливо якось відчувається, тому зараз будемо кайфувати. Якщо хочеш, то не вибачайся. У тебе там така цікава подача. У мене тут часник прямо отсюди вилітає. Часника більше, ніж сало. Мені так подобається просто цей, знаєте... Процес, так? Процес, так, да, що ти його наче сам собі готуєш тут. Давай, це ж не просто. Нормально. Я справлюсь. Ой, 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 боже, зараз так мені буде смачно, друзі.
дивіться, дивіться цей борщ. І сметану. Сметану треба обов'язково. І ось. Ложечку облизати. Зараз, ні, треба попробувати. Пісня? Так. Дай я попробую. Попробуй. Це в борщ. Так, перед з м'язком. Борщ. Ну, не знаю, в мене нема важкого. Він, по-моєму, зі сливою, так? Да? Борщ. Так, да, має бути. У мене грибний суп, а ми ще з вами проводимо. Грибний суп. Грибна юшка. Ну, кстати, хороша юшка. Типа, ну, обично, коли береш грибний суп, то це таке, знаєш, типа, там пахне тільки грибами. Ага. От тут прям, ну, це, знаєш, така естественна пленочка грибна. О, там що? В мене бограч. Давайте покажу бограч. Mm. Дуже наваристий прям. Mm, клас. Угу. Хороший суп. Смачного. Тримай камеру, бо я вже не можу. І сюди йдемо. Ми поїли. Це було так багато їжі. Я повна. Що там у нас за сніжити? Я все, що можна, розчіпнула, бо нам Оля Фрейму тебе не одобрила. Я не пив, я просто дуже втомився. Я теж не пила. Це взагалі невелизняк якийсь. Ти пила? Обманщиця, блін. Я випила одну наливку, але вона якась наливу. Не зла. Ну, типу, я її не відчула, насправді. Мені здається, мене ваш клас більше на п'яних, ніж наливка.